А можете пояснити, що сталося? Мене звати Олексій, я зі Спільно ТВ. Прийшли, назвали себе представниками СІДФО, і почали ми з ними люди в камуфляжі і зі зброєю. Ми почали, деякий був представник, який удар. Він був з пістолетом і в цивільному. Вони заявили, що ми повинні звідки виспівкувати. Грубі форми. Почали грубити жінка. Ми тут працюємо. Ми їм сказали, що ми можемо вести переговори. Путін ззаді, Фінішов каже, що з ними вести переговори. Вийняли вогнегасники і почали на нас приміняти вогнегасники. Будівля, та яка в ремонті, вона зараз повністю впилу вогнегасники. Що ви там робите? Ви зараз слідкуєте... Ми працюємо. Ми вирішуємо питання. У нас біля 16 організацій громадських. По біженцях в Криму, східняки, так як зараз влада, нічим більше не займається, крім того, що бореться з Майданом, з власним народом. Вона не вирішує питання біженців. Ми давно вже працюємо і тут спільно це вирішуємо. Вона поступово хоче натравити представників системи, які хочуть дискредитувати тих представників нової влади. Вони починають діяти в такий спосіб для того, щоб лишитися при владі. Ми вимагаємо пояснення, чому це проходить день інаугурації президента нашого, легітимного президента, за якого ми голосували. Але то саме відбувалося і до того, як Кличко війшов в повноваження. Так само в ту ніч були люди з автоматами, які нікого не пускали і вам робили проблеми, вибивали двері, ми дзвонили. І так далі. Що було тоді? Погано чути, приймав присягу, ми знаходились, працювали в тому ж приміщенні, на цьому поверсі, які самі організації. Він є легітимний наш мер. Проти нього нічого не маємо. Ми не виходили, не спілкувалися і не задавали непотрібних йому запитань, тому що ми вважали, то є його свято і він повинен присягу прийняти. Вже почалася робота. Ми повинні бути тут, тому що ми є влада. Це нам дала певна ситуація. Зрозуміло чому? Ми маємо повне право тут знаходиться і доводимо вам про це до відома. Але приваблюємо вашу увагу до незаконних дій самозванців, які в грубий спосіб починають працювати на... Так, а що робили вогнегасником людям? Як його використовували? Що вогнегасником робили? Як його використовували? Пам'ятаєте, коли був на барикадах Кличко, взяли вогнегасник і прямо на нього примінили. Ми так думаємо, хай пояснює, чи це спеціально майданівцям відомщають за примінення того вогнегасника. Примінялося повністю все в біле. Люди тут зробили ремонт, вони зараз прийшли і знову все знищили. Чому ці люди дискредитивно працюють? Чому ці люди в такий спосіб, і саме підкреслюю, день інаугурації президента, якого ми підтримуємо і надіємося, що він буде з нами, вони його дискредитують. Ми вимагаємо контакту з представниками влади. Замість того, щоб піти з нами на контакт і спілкування, вони самі починають боротися з Майданом. Замість того, щоб боротися з зовнішнім ворогом, акцентувати увагу, вони беруть наших людей, майданівців, відправляють туди, коли діє армійських підрозділів,